У підніжжі голуби Карпат, для очей лукавих ласа здобич, для очей ласкавих друг і брат, стоїть древній український град з легендарним іменем Дрогобич. Коли віщий Боян, про котрого згадує автор слова у полку Ігоревим, клав свої персти на гуслі і звеличував Русь піснями, воно вже існувало. Ще не місто, але вже не село. Поселення Бич розташувалося на річці Тисмениці у краю багатому соляними джерелами, з яких давно видобували сіль. Історія Дрогобичини своїм корінням сягає сивої давнини. Дрогобич славиться своїми сакральними спорудами, міською ратушою з унікальним годинником, численними музеями, пам'ятниками, розкішними вілами та старовинними вуличками. Як і належить місту з поважною історією, воно спокійно і розмірено щодня наповнює вулиці запахом кави й давнини, викликаючи посмішки місцевих жителів та закохуючи в себе нових гостей. У житті кожного з нас буває багато свят, але є події, які займають особливе місце в наших серцях та є спільними для нас всіх. Це свято нашого рідного міста. Яскраві сторінки історії Дрогобича перевиті древнім духом та силою поколінь. Змінюється генерація та незмінною залишається наша любов до рідної землі. Тому день народження Дрогобича бажаю лише одного, щоб ми всі зрозуміли, що спільно несемо відповідальність за його розвиток та майбутнє. Адже ніхто, крім нас самих, не зробить його краще. Одоле моя, і строката, і барвиста, як рима прутка у складному вірші, коли повертаюсь до рідного міста, спокійно стає на душі. Дрогобич для мене – наймиліший серцю клаптик України, без якого не можу уявити свого життя. Нехай щастя, любов і достаток живуть на кожній вулиці, в кожному домі, в кожній родині, об'єднуючи всіх нас у згуртовану і небайдужу громаду патріотів. Бажаю, щоб кожен мешканець був щасливим, жив у достатку та благополуччі. Нехай у кожного буде своя прекрасна історія, яка трапилася на вулицях улюбленого Дрогобича. Ми – це наше місто. Дорогі краяни, мешканці славного Дрогобича, вітаю вас з Днем міста, що завжди славилося працьовитими та успішними людьми. Дякую вам, шановні дрогобичани, за всі добрі справи, наміри та починання. Бажаю, щоб у кожній домівці був мир і спокій. Хай наше місто завжди розвивається, а серед його жителів панує спільна злагода, взаємоповага та щира довіра. Приємно бачити, як розвивається наш Дрогобич. Я впевнений, так і буде в майбутньому. Лише над Україною, над Дрогобичем, сіяло сонце. Молодій і розквітає рідне місто. В майбутніх роках, століттях, тисячоліттях.